Back to life. So, what do we do? Extremely happy to welcome Mrs. Oksana Zakhlushko from Ukraine. She's not new to the European Parliament. She has been already our guest on International Women's Day and addressed the plenary there with a very, very remarkable speech on the plight of her fellow citizens under the attack by Russia. They have attacked libraries, museums, theatres. It's so rewarding to be here, and I really appreciate this invitation and this initiative by the European Parliament. On February 23 this year, I came to Warsaw for 3 days presentation of my new book translated into Polish, only to have been awakened next morning with a phone call from home saying, honey, they are bombarding, it started, they are bombarding us. And since then, for the 5th month in a row now, I am on the book tour in Europe. So, ironically, you know, this forced book tour, so to speak, now gave me the title for the book which I have finished writing. Basically, it is about the end of the Belle Epoque, which I think lasted for a century extra after 1914. And now it's time for all of us to understand that it's over. Before starting reading, I want to do the couple of entry sentences in Ukrainian, just for the sake of the sound of the language. For those of you who never heard it, I think it will be interesting. But this time it is also a kind of tribute for those of my compatriots in the occupied territories back in Ukraine. On the territories occupied by Russia, who were killed for speaking Ukrainian. And I'm proud to be here and to be their voice. Тут могла б бути ваша реклама. Це були найпрекрасніші шкіряні рукавички, які я будь-коли в житті бачила. Тонісінької, як трояндова пелюстка личинки, сліпучої, мов освітленої зсередини гнідої масті, тої, що вмить наводить нагадку про цісарських коней та їхні єдвабні крупи на арені Гофрайтшуле. Делікатно помережені дрібнодірчастим рисунком на зап'ястку, все ручна робота, о Господи, вони вмить облягли мені руку міцним, любовним стиском другої шкіри, після чого ту вбрану руку хотілося вже тільки гладити, як цісарського коня. Гладити і милуватись, розчепірюючи пальці проти світла, стискаючи і розтискаючи кулачок. Ах! І так і ходити. І ніколи не скидати такої краси. Ну, тобто, розлучитися з ними було понад мої сили. Now we are going to hear what it was all about. This is no longer your home, the man with machine guns tell you. Pack up. The transport is ready. This message can come, has come, countless times, in different versions. For example, you have 2 hours to pack, or half an hour, or 24 hours. A difference in this case, nothing short of existential. Or you allow 2 kilos of belongings per person, or 5, or as much as you can carry. And every clarifying detail here
is worth its weight in living flesh. Each smells of breast milk, freshly baked bread, of baby hair and old photographs, of the conjugal bed, medicine, dried herbs in a sachet, the candle wax splattered guts on the hearth, of that entire inalienable life of yours fed into your blood by several generations. This is why it is, in fact, a very important question. The question of all questions, perhaps. One, the answer to which will say much more about you than hundreds of questionnaires and quizzes of the five books you would take to a desert island variety. How much time would you need to pack if you found men with machine guns on your doorstep and they told you, get out, the transport is waiting? This is not a journey. A journey is something from which you return. It's not immigration. Immigration is something you choose. At least you retain agency in your actions. Here, the key word is transport, because you become cargo, a statistical unit of logistics on a mass scale, like a head of cattle or a cord of wood. Someone else's invisible will has determined that you are to be uprooted like a tree from your one and only home, from the landscape of your tribal genetic memory, as organic and tangible as a limb, to be transported across the map into oblivion and abandoned in an alien place. Now they tell you, your home is here. Put down your roots. If you can't, if you wither, well, that's your own fault. It is not about the war. I know the war simplifies things. The war makes things ostentatious, blatant, black and white. The war does not tolerate nuances because there is no time for that. It is all about survival. The language, it is not about war that I am writing. I am writing about the human experience of war. I am writing about how we change, we people, how we humans, how we change with the war, how we are being changed, transformed, not necessarily to the worse. It is about transformation, and it's time to recognize that war, like we all know, that war is a bad thing. As soon as I said that the war is an inseparable part of human experience, the mics died, which is also interesting. I wanted to ask a question on the intersection of the personal and the professional. You know, maybe it inspired you to write something, or maybe you could share with us what's in the pipeline. Thank you. Thank you. No, it is not about an inspiration. There is this, the survivor's guilt, so to speak, that I am here and I got stuck. I mean, it was not my choice, yeah. And everyone from home, starting with my family and ending with my readers, was saying me, well, stay where you are and do what you've got to do. So it is a big luck that you are there and you can go, be it to the European Parliament, to Strasbourg, to speak, for your country and to give all these interviews. Somehow I'm justifying my being secure. I am justifying my being abroad and being secure and not being attacked with this constant wailing, you know, when you are on the phone with your friends or family in Ukraine and or on Zoom and you hear this wailing of the alarm.
so to speak. It is not about getting used to it, because it is a terror, even if only an acoustic terror. So, being terrorized for months non-stop, uninterruptedly, of course it's no literary residence, so to speak. It is not a chance for writing, and I am here, so I have to do something, but I am here I can't think of the novel of mine which was interrupted on February 24th. No. The only book on Ukraine for which now a poor Italian audience can reach in their bookstores is the interview by Noam Chomsky, who I think has lost his common sense long ago, back in the time of the Balkan Wars in the 90s. So now he is again, he's talking with this imaginary voices in his head, accusing the United States, and on the whole, this whole discourse, I'm sure you know it better than I do. This, of course, if Russian army, proves to be a piece of shit, I'm sorry, it is because there was the stronger army against it. Since, I'm fed up with this kind of discourse and the schedule, the schedule of readings, interviews, meetings, and all these other things for a full schedule for 4 months, and this gives me like a kind of I'm not saying it's a relief. But at least I know I do something which I wouldn't have been able to do at home. Що зараз народжується? Який світ буде у нас завтра? Тобто ви все-таки хочете, щоб я в касанку погралася, так? А ви вже почали. Куди вам подітися? Ви знаєте, я це трохи складно в якому сенсі. Я кричала 10 років більше. З нульових, з 2008-го. У мене є чіткий маркер, я завжди можу виправдатися де завгодно, як там у Висоцького було. Та? Мені є що спеть представ перед Всевишнім, мені є чим оправдатися перед ним. От я завжди можу пред'явити диптих 2008 року, де продіагностовано, так, це вірш про війну. Так. І, значить, коли я в 16-му випустила цю збірку там статей публіцистики, оце, і знов я влізаю в танк, це рядок із цього вірша 2008 року, і вірш написаний, вірш, який там писався впродовж року, але друга частина, це вже після оцей початок російсько-грузинської війни. І я дуже добре пам'ятаю цей серпень 2008 року, я пам'ятаю це відчуття, як сказав один мій знайомий, я тоді ще шукала формулювання, він сказав: «Ялта кінчилась». Ялта кінчилась. От це було, от взагалі вся та, весь той рік, вся та осінь. Я пам'ятаю цю перестановку меблів, ота метафора у мене звідтоді, з 2008-го. Яке це було враження, що перестановка меблів у просторі відбувається. Багато людей померло, багато людей народилося без будь-яких пандемій, без будь-яких видимих причин. Тобто таке враження, наче, знаєте, зміна. Зміна от певного якогось, обслуговуючого персоналу. Бо ми всі в той чи інший спосіб є обслуговуючим персоналом історії, так? От ми всі несвідомі того, але ми включені в якісь магістральні, в якісь більші сюжети, довші, ніж наше одне життя. От, і властиво, для письменника якраз ці сюжети є цікаві самі по собі, цікаві сюжети, які
цікаві сюжети, які розгортаються на відстані там кількох поколінь, століть, ну, тисячоліть так далеко людина не бачить. От, але на дистанції живої пам'яті, звідки з'являється жанр саги, от кілька поколінь – це те, що в межах людської живої пам'яті, це те, що, значить, зшивати докупи і бачити, як це проявляється, як діди проявляються у внуках, от, і як внуки, ну, цим самим, знаєте, євангельським цим самим образом, як там батьки кислиці їли, а в сині воскома на зубах. От. Ви знаєте, що я вибачаюсь, просто... А, це ви вже пишете? Да, так, ми вже пишемо, так. Да. Угу. Але питання в чому? Ви щойно сказали про дуже важливу роль літератури як такої, тому що література – це така, напевно, одна з найвищих форм інтелектуальної діяльності. Але ви знаєте, що правдою є те, що ті політики, які працюють у цій будівлі, вони не всі абсолютно знають відповідь на саме ті питання, на які ви намагаєтеся дати відповідь. Ну, вони не повинні. Вони, в принципі, люди, як вам сказати, було б добре, якби вони в ідеалі, нічого тут нового не придумано, для цієї цивілізації матрицю ще Платон вибудував. Тобто їхня справа перекладати, ну, їхня функція топ-менеджерська, їхня справа перекладати якісь стратегічні програми на мову сьогоднішніх практичних дій, сьогоднішньої отам практичної політики, так? От інша справа, що ці стратегеми, от якось вони особливо впродовж останнього століття, яке дуже багато змінило і спаскудило весь цей Untergang des Abendlandes, цей самий занепад Європи шпенглерівський, так? Що весь цей Untergang des Abendlandes, значить, він дуже багато змінив в тих моделях поведінки, котрі ми успадковуємо ніби як, ну, як традиційні, як прийнятні, те, що у нас вчать в школі, так? От, і певним чином, ну, так, це глобальна криза, це глобальна криза політичного класу, це глобальна криза політичних сенсів, якщо хочете. Якщо ми входимо в нову кризу, бо деградації... чи ми виходимо з неї? Ні, просто, ні, ну чекайте, ну криза цій кризі, даруйте, вже мінімум 30 років. От, бо принаймні років 20 останніх розмова про те, що світ сходить на пси і що відбувається, коли Умберто Еко почав писати, написав своє «Turning back the clock». Тобто це вже він не писав, це вже він видав. Mm-hmm. Він видав, і я читала це в англійському перекладі видання 2005 року. А це його статті написані на рубежі 90-х і нульових. Ну, тоді ще був Фукуяма, який сказав... Кінець історії, так. А Еко розповідав, що, ребята, кінець. Що прогрес скінчився, даруйте, нема ніякого прогресу, що історія рухається звивинами, закрутами, петлями, і що ми зараз повертаємось в епоху довоєнного популізму. Він це бачив на прикладі Берлусконі, він бачив це повернення в Європу, яка смерділа фашизмами, Європу 30-х років, оцими маленькими смердючими авторитаризмами, розкиданими по цілій Європі, абсолютно. Гітлер вибулькнув, ну це теж, знаєте, не з неба спало, і це не один тільки Гітлер. Це, значить, це великий, це черяк, який вискакує, от, видимий, так, на цілій епосі, котра була пронизана, ну, дуже токсичними тенденціями, і загнати їх всі. Далі відбувається велике кровопускання, на якийсь час відбувається очистка, але ми не відробили цих, ми не вивчили цих уроків, ми не простудіювали їх, ми не говорили про справжні глибині, про те, що відбувалося з Європою 30-х років. Про ту епоху ми в дійсності знаємо, епоху, яка уможливила Гітлера, яка зробила, яка його потребувала, яка його висунула, яка зробила можливим його перемогу не в одній окремо взятій країні, а даруйте, ну, він підкоряв рік за роком, він йшов так, як Путін.
рівно настільки, наскільки йому дозволяли. І ми бачимо повтор цієї самої моделі. Ви знаєте, коли я почала студіювати, насправді, що відбувалося в 30-ті роки? От в 12-му, в 2012-му. Коли якби для мене була тоді очевидна оця невідворотність, оце почуття задухи і смороду, яке наступало звідусіль, от для мене була абсолютною невідворотність, що те, що елегантно називається ну просто популізмом, от це щось значно небезпечніше, і що йдеться про народження нового тоталітаризму. Про трансформацію тоталітаризму, про нове обличчя тоталітаризму і ну, трансформування ніби так. От, про неоруелівський світ, який тільки активізувався в зв'язку з новими технологіями. Так? Повертаючись до ЕКО, він дав таку класифікацію ознак фашизму, яка зараз вважається майже класичною. Те, що ми зараз спостерігаємо в Російській Федерації, ну, це не я кажу, це самі росіяни кажуть. Вони один в один всі ознаки фашизму. Ну, це нацизм навіть, я б сказала. Нацизм. Ну, фашизм, нацизм, так, да, це можна сперечатися в термінології, але те, що це погано, це абсолютно правильно. Але ми бачимо зараз, що дуже велика частина російського народу охоплена цим безумством. Ну, так, що на те, ми і нацизм? На нашому рівні? Ну, я розумію, що зараз у нас немає альтернативи, окрім як боротьби. Але що ми можемо зробити? Ми ж не зможемо жити з ними поряд, навіть коли ми переможемо і виженемо їх з нашої території. Що робити, як їх змінити, як донести до них думку, що вони не прийняли. А ось це головне, ні, тут навіть не в тому справа. Бачите, ми мислимо все одно в термінах. Ви розумієте, що це питання ставлять ну, абсолютно в усіх аудиторіях, типу, що далі, от що буде. Бо ну, якось важко усвідомити і прийняти, спеціально важко це усвідомити і прийняти політикам і decision-makerам, щоб, ну, що Росія вичерпала от, ось ця сама домодерна імперія, яка перефарбовувала собі фасад кілька разів. Перефарбовувала, він уже не фарбується. Він тріщить, і з-під нього лізе опричнене Московське царство, премодерне суспільство, абсолютно премодерне, нанизане на оцю саму вертикаль власті, значить, де вже навіть не працює православ'я і народність. Бо це і не православ'я, і народності не відбулося. Не відбувся російський народ, не відбулося національної держави, а це частина модерну. Національна держава – це епоха модерну. Тільки в епоху модерну з'являються національні держави. Ні, нема російського народу. Є агломерат народностей, є агломерат цих недоперетравлених, недозжертих цією домодерною, дуже архаїчною, ресурсною імперією. Що таке ресурсна імперія? Прийшла, з'їла, виплюнула, пішла далі. Ну, все, це абсолютно суперечить, в принципі, логіці виживання планети Земля, навіть в контексті кліматичних змін. Навіть в контексті екології, даруйте, ну загально відомо, щоб задбати про довкілля мають автохтонні народи. Віддайте Якутію, яку там, і не буде горіти тайга. Кожного року горить. Віддайте Бурятію, Бурятам, і не буде горі. Кожного року горить тайга. Кожного року там згорає тої тайги легені планети площею з Бельгією, розумієте. В Москві воно нікого не чухає, і на цілому світі воно нікого не чухає, бо ж в Москві ніхто не... Ні, бо ніби Москва має тим задбати, а раз Москва не дбає, значить і ніби нічого страшного. Тобто поки взагалі не дійде, що ця територія не колонізована, не освоєна, не обжита, і що вони, російська держава в її нинішньому вигляді, російська, московська, назвіть як завгодно, вона не спроможна дати ради цій території, і єдиний її спосіб і модус існування цієї імперії – це війна. А значить, проекти поділу цієї території на зони управління
міжнародного управління, там хто чим і як опікуватиметься, хто отримає самостійність, хто які там міждержавні утворення будуть і так далі, має зараз вестись от у цьому будинку, має вестись дуже активна робота над цим проектом після Росії. Поки що я бачу тільки портал один такий от в соцмережах на Фейсбуку після Росії. І я не бачу реально великої отут ані інтелектуальної, ані політичної, вже не кажу, підтримки довкола цієї ідеї, а тільки це є майбутнє. Пані Оксана, оскільки час тисне, останнє так. питання з мого все. Боку. Я вже все сказала. Ні, я ще не все спитав. Останнє, коротко, дуже коротко, дуже коротко, дивіться. Ви привезли з собою якийсь меседж. Який є головний меседж для наших друзів у Європі, і яким є ваш меседж для наших ворогів? Та які там ворогам меседжі? Ворогам уже пізно меседжі слати. От, а меседжі для Європи теж давно сформульовані, що Бель-епок скінчилася. Я це ненав'язливо сказала. Бель-епок скінчилася. Що світова війна вже почалася, хоч і в тому числі в тих частинах Європи, які цього ще не усвідомили, які цього не відчувають і які забули, що це таке. Які на живій пам'яті того не пам'ятають і які того не страшаться, яким все ще здається, що ця війна, яка зараз іде в Європі, це десь там на сході. І що це, значить, завтра той самий чобіт не вивалить їм двері. Пані Оксана, вам дуже вдячний, щасливого перельоту вам. Прошу дуже, дай Боже, все добре.